Вітаємо в студії «Вечірка». Ми продовжуємо серію розмов з відомими та впливовими черкащанами. Гість нашої студії сьогодні – виконуючий обов'язки директора Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Олександр Тищенко. Вітаємо вас в нашій студії. Добрий вечір. Олександр Михайлович, тривалий час громада міста та і вся Україна обговорювали можливість закриття вашого навчального закладу. Яка сьогодні ситуація і чи є передумови і загрози для закриття інституту? Ну, це була навіть не можливість, це була вже розписана, якщо можна так сказати, програма. От, така процедура, вона розвивалась в свій час в Державній службі з надзвичайних ситуацій ще десь з вересня місяця 2014 року, коли була створена комісія по оптимізації освіти і науки в системі підготовки фахівців для Державної служби для надзвичайних ситуацій. Працювали фахівці з різних напрямків, але до складу цієї комісії не був включений ні один представник нашого навчального закладу. Ми якимось чином узнавали про це, що така комісія працює. Ну, я вам скажу так, десь у листопаді місяці вже вони визначили якусь таку концепцію, що саме головне, щоб провести реформи шляхом ліквідації Черкаського інституту пожежної безпеки. І вже 31 грудня 2014 року, напередодні Нового року, ну, подарунок був зроблений, мабуть, не тільки для нас, а для всіх черкащан, для наших випускників, тому що наш навчальний заклад вже більше 40 років готує фахівців для державної пожежної охорони, і вже послідуючі роки відбувалися відповідні реформування. От. І крім спеціальності пожежна безпека, то і забезпечили підготовку і фахівців цивільного захисту, і психологічної підготовки. От. І з нинішнього року вже ми, в принципі, провели ряд всіх заходів, і вже фактично Міністерство освіти і науки буквально десь місяць назад. От. Паралельно з тим, що нас як будто ліквідовували, то ми все-таки працювали над перспективою. І ми отримали дозвіл на підготовку, ну, ліцензії на підготовку по спеціальності охорона праці, а також друга спеціальність екологія навколишнього середовища та збалансоване природокресування. І от коли ми знали, що дійсно велика загроза по нашій ліквідації, от, то буквально вже січні місяці після свят, 14 січня, ну, в першу чергу включився в цю роботу по тому, щоб наш навчальний заклад зберегти. Це народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з екології і природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, наш земляк Томенко Микола Володимирович. А до цього було вже звернення голови обласної ради Коваленко Валентина Михайлівна, голови обласної адміністрації Ткаченко Юрія Олеговича, ну і ряда депутатського корпусу. За нас боролися профспілки і міста Черкаса, і Черкаської області, і за наполегливою таких звернень і звернень в різні інстанції, то Шевченко Петро Васильович, голова профспілок Черкаської області, ініціював це питання, і вже на державному рівні було звернення Федерації профспілок України в самі високі інстанції і до президента, і до Кабінету міністрів, от, і до інших структур з тим, щоб таке реформування відбувалося, ну, на державному рівні. І щоб, ну, на той час голова Державної служби надзвичайних ситуацій, відомий вже в нинішній час, який перебуває під слідством, знаєте про це, да? От, то він перевищив свої повноваження, тому що ліквідація любого навчального закладу або таких структур – це прерогатива Кабінету міністрів. Він мало того, що перевищив свої повноваження, значить, у багатьох потім інстанціях і в засобах масової інформації вони все говорили, що це були тільки такі спроби. Але ті спроби були фактично знівельовані і відмінені
тільки після того, як ці горе-керівники були арештовані прямо на засіданні Кабінету міністрів. Про це все знає і бачила вся Україна. І нинішні керівники Державної служби надзвичайних ситуацій ліквідували всі ті незаконні розпорядження, відмінили. І Зоряан Несторович Шкіряк, його одні з перших розпоряджень були відміна тих розпоряджень, які зробив Бочковський, підготував Бочковський. Ну, фактично, зараз вже керівництво Державної служби надзвичайних ситуацій змінено, і нинішні керівники, вони фактично всьому сприяють, допомагають, і зараз вже стоять питання про те, щоб зробити рівноцінний набір на державне замовлення, і не тільки державне замовлення, до нашого навчального закладу. Ну і в даний момент Микола Володимирович Томенко, він ініціює питання про те, щоб взагалі-то навіть відмінити те розпорядження Кабінету міністрів, яке ще в 2013 році підписав Азаров. От в той час вони ще почали окремі етапи нашої ліквідації. От на нинішній час колектив інституту відчуває і піклування, і сприяння і обласної влади, і в першу чергу нинішнього керівництва Державної служби надзвичайних ситуацій. То можна сказати, що справа зрушила з мертвої точки? Вона тільки не зрушилася. Ті всі, я ж сказав, розпорядження, які вони були незаконні і безпідставні, вони відмінені. Тобто зараз в ефірі нашого каналу ви можете завірити в тому, що інститут буде процвітати, випускати? Да, і інститут працює в штатному режимі. Йдуть заняття, готуємося старші курси до випускних іспитів, державних іспитів, до захисту дипломних робіт, дипломних проєктів. І курсанти молодших курсів, вони готуються і фактично всі з задоволенням навчаються і в аудиторних наших заняттях, і на практичній діяльності. Зараз частина з них перебуває на стажуванні. Так що інститут вийшов на той режим роботи, на якому він, в принципі, і не тільки в своєму такому повсякденному житті, а й в моральному плані. Загроза, будемо так сказати, вона минула. Не просто минула, а я вже пояснив, як це все відбувалося. Можна сказати, що інститут відстояли, зберегли. Відстояли, да. Які тепер перспективи ставити перед собою? До чого рухатися, чого, в якому напрямку? Які завдання, скажімо, Державна служба з надзвичайних ситуацій покладає на інститут? Я вам зараз скажу, що в даний час, при нинішньому керівництві Державної служби з надзвичайних ситуацій, зараз відбувається реформування Державної служби. І причому реформування проводиться в таких концептуальних засадах, використовуючи досвід європейських держав. Наприклад, на наш навчальний заклад покладено буквально декілька останніх днів, вивчався досвід організації служби, підготовки фахівців в Німеччині. Один із вузів там вивчав досвід пожежно-рятувальної справи Франції, Польщі. І от час, коли відбувається оця зараз, фактично на минулому тижні, вівторок, відбулася така організаційна нарада, була організаційні питання, створена робоча група, де фактично подальшість перспективи і реформування нашої служби і в напрямку пожежно-рятувальної справи, і про пожежно-профілактичної діяльності, і освіти, і науки, якраз використовуючи досвід найкращих європейських країн. Сьогодні ви знаходитесь на порозі старту вступної кампанії.
Які ваші прогнози, зважаючи, скажімо, на воєнні дії на Сході, ВУЗ є відомчим, як от, чи буде користуватися ВИШ популярністю серед студентів і курсантів? Це якось вплине на показники? Ну, ви знаєте, у нас, в принципі, в минулі роки, фактично, у нас в навчальному закладі навчались, навчаються, я думаю, що і будуть навчатися, значить, представники фактично із усіх регіонів нашої держави. У нас навчаються абітурієнти і з півдня, і з центральної частини України, і з західної. От. Так що і навіть ті от зараз важкі години, які переживає схід от, нашої держави, де відбувається от, фактично воєнні дії, військові дії. От. Ми спілкуємося, підтримуємо тісні стосунки із усіми, значить, управліннями Державної служби з надзвичайних ситуацій всіх областей і міста Київ. Так що перспективи, то ви знаєте, ми зараз вже тісно співпрацюємо знову, тому що зараз вже визначається, навіть, яка кількість державного замовлення. От буквально даже 8 квітня було окреме розпорядження голови з Державної служби надзвичайних ситуацій для того, щоб уточнити потреби кожної області, для того, щоб іменно забезпечувати підготовку фахівців в нашому навчальному закладі в Черкасах. А чим, скажімо, буде відрізнятися вступна кампанія у ваш навчальний заклад від інших, скажімо, навчальних закладів, які знаходяться в регіоні? Які особливості? Ну, у нас такі кампанії? Особливості, вони раніше були. У нас, крім того, що абітурієнти повинні мати відповідні сертифікати по зовнішньому незалежному оцінюванню, от, для наших спеціальностей це, в першу чергу, як і в всіх навчальних закладах, це українська мова, да? От, так як у нас технічний вуз математика, от, і крім того, у нас ще, можна так його назвати, ну, це не творчий іспит, але ж іспит з фізичної підготовки, тому що рятівник, пожежний рятівник повинен бути фізично здоровий, морально стійкий, готовий до роботи в надзвичайних ситуаціях. В народі побутує думка, що пожежний інститут – це навчальний заклад для справжніх чоловіків. Проте ми всі знаємо, що дуже багато дівчат навчаються в інституті. Як взагалі їм навчається, як складається їхнє, там, скажімо, студентське життя, наскільки їм комфортно і наскільки взагалі зручно? Я в такому статусі не навчався в навчальному закладі, да? От. Але ж у нас да, дійсно значна частина дівчат, причому навчаються вони і по напрямку, по спеціальності і пожежна безпека, от, і цивільний захист. Основна маса дівчат навчається на спеціальності психологія. Ну, а на цих нових спеціальностях вони також будуть навчатися. Ну, вони навчаються і живуть повноцінним життям в тому плані, що вони беруть участь у фактично у всіх напрямках діяльності нашого навчального закладу і в навчанні, і в побуті, і різних формах там, спілкування, спорт, художня художня творчість і так далі. Ну, в деяких питаннях краще, ніж хлопці. От, мало хто знає, от, але Дар'я Шаріпова, вона у нас почала навчатись як студент, не на державній формі, а на формі по підготовці на платному навчанні, будемо говорити. А потім вона себе проявила і відповідним чином, вона у нас зараз вже фактично закінчує кандидатську дисертацію, вона офіцер. От. І таких у нас значна кількість. Тож ми дякуємо вам за те, що стали гостем нашої студії. Ми бажаємо процвітання вашому навчальному закладу. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із виконуючим обов'язком директора Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Олександром Тищенком. Дякую, що були з нами. І ми ждемо абітурієнтів до нас на навчання. Дякую. Дякую.